Процедура така. Охочі вакцинуватися приходять до дільничного терапевта установи. Лікар в програмі eHealth вносить до загальнонаціональної бази дані, медичний огляд, людина прямує на вакцинацію. З Вознесенська сюди приїхав начальник районного управління поліції Дмитро Шаповалов. Если есть, вы можете покраснеть легкое прикус, иногда ощущается на таблетке. Сегодня желательно не мучить, пластырем не заклеивать. Угу. Все, спасибо. З особового складу 6 чоловік вакцинувалось. В подальшому, щоб популяризувати вакцинацію, особистим прикладом здійснив вакцинацію. Вакцинація тут стартувала 4 березня. Тоді лікарня отримала 30 доз вакцини AstraZeneca Covishield індійського виробництва. 19 квітня надійшов CoronaVac – 680 доз, які зараз застосовують. Якщо наш організм вже буде ознайомлений з вірусом, імунна система буде знати, як з ним боротися, і якщо, не дай Бог, це рано чи пізно може трапитись, організм вже буде підготовлений до зустрічі з цим вірусом. На сьогодні коронаваком вакцинувалось трохи менше 300 людей. Максимум – це 340. Друга половина вакцин піде на ревакцинацію. Її роблять через 2 тижні після щеплення коронаваком. Щеплення робилося фахівцями підрозділу медичного забезпечення. Вакцинація пройшла дуже гарно, почуваюся відмінно і всім раджу. На тепер ніяких побочних ефектів немає і, знов-таки, з огляду на досвід, від цієї вакцини ніяких побочних ефектів чекати не треба. Вакцинуватися тут можуть поліцейські, прикордонники, нацгвардійці, працівники сервісних центрів МВС тощо, зокрема члени їх родин. Вакцин на це поки що вистачає, говорить Віталій Гуцуцура. Ми вчора отримали ще 800 доз AstraZeneca фірми южнокорейського походження SK Bio, тобто Covishield, це южнокорейська. Ну, вона по той же технології. Ми будемо вакцинувати другу прививку, ті, які от у нас, ми через облздрав вакцинували теж своїх медичних працівників і так далі. І от ті, хто привився індійською вакциною, Covishield. Нагадаємо, на Миколаївщині вакцинація розпочалась 25 лютого. Першими отримали щеплення проти ковіду працівники міської лікарні номер 3. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.